розлад спектру аутизму, розлад нейророзвитку, який вражає передусім комунікаційну сферу та поведінку дитини. Симптоми зазвичай виникають протягом другого року життя і вже можуть бути помітні фахівцям. Сучасне розуміння розладу передбачає спектр, тобто йдеться мова про велику кількість ознак, симптомів, різновидів цього розладу. Саме тому говорять про розлад спектру аутизму. Симптоми розладу спектру аутизму можуть бути присутні впродовж всього життя, але підтримка та відповідне лікування можуть значно покращити якість життя людини. Загалом розлад зустрічається близько у 1% популяції, причому хлопчиків вражає в 4 рази частіше, ніж дівчат. Фактори ризику. Наявність братів або сестер, які мають розлад спектру аутизму, специфічні генетичні стани, низька вага при народженні. Це не є причини, але це є фактори, на які варто звернути увагу, коли ми говоримо про розлад спектру аутизму. Діагностичні критерії розладу спектру аутизму. Стійкий дефіцит соціальної комунікації та соціальної взаємодії, який проявляється у таких можливих варіантах. Брак соціально-емоційної відповідності реакцій, брак невербальної комунікації, необхідної для соціальної взаємодії, і брак можливості розвитку підтримки стосунків. Обмежена повторена поведінка, інтереси або дії. Необхідно, щоб було мінімум 2 прояви із наступних. Стереотипні або повторювані рухи, використання об'єктів або мовлення, наполегливість щодо підтримки однакового порядку дій, ритуалізовані рухи, ритуалізована поведінка, лімітовані фіксовані інтереси високої інтенсивності, гіпер- або гіпочутливість до окремих сенсорних сигналів або, навпаки, підвищений інтерес до них. Критерії це – симптоми повинні з'явитися у ранньому дитячому віці. І наступні критерії стосуються того, що вони повинні суттєво погіршувати якість життя, впливати на нього. Говорять про 3 рівні важкості. Перший рівень потребує підтримки, другий потребує значної підтримки, третій потребує істотної підтримки. На першому рівні потребує підтримки. Наявний брак навичок вербальної та невербальної комунікації утруднює соціальне функціонування за відсутності підтримки. Інтерес щодо соціальної взаємодії може бути знижений. Негнучкість, неадаптивність або інші форми обмеженої повторюваної поведінки погіршують функціонування в одній або більше сферах. Складнощі щодо перемикання між діями, обмеження самостійності. Рівень 2 потребує значної підтримки. Помітний брак навичок вербальної та невербальної комунікації утруднює соціальне функціонування, зокрема, щодо відповідей на соціальні ініціативи інших людей. Негнучкість, неадаптивність або інші форми обмеженої повторюваної поведінки погіршують функціонування в багатьох сферах. Складнощі з переключенням уваги або дій. Третій рівень потребує істотної підтримки. Важкий брак навичок вербальної та невербальної комунікації спричиняє істотне порушення функціонування та соціальної взаємодії. Негнучкість, істотна неадаптивність або інші форми обмеженої повторюваної поведінки істотно погіршують функціонування в усіх сферах. Значні складнощі з переключенням уваги або дій. Щодо перебігу розладу. Навчання та взаємодія з однолітками у дітей з аутизмом страждає через брак соціальних навичок та незрозумілу і дивну для оточуючих поведінку. Щоденні складнощі в дитинстві пов'язані з потребою у фіксованому розкладі та ритуалізованих активностях, а також із сенсорною чутливістю. Через це страждає сон, харчування, медичний догляд. Самостійне життя та праця в дорослому віці часто є недоступними, навіть для осіб без інтелектуальних порушень. Це пов'язано передусім з ригідністю у поведінці та складнощами у випадку появи незнайомих та непередбачуваних ситуацій. Нейробіологічні механізми цього розладу. Існує декілька гіпотез. Гіпотеза перша говорить про можливість гіпоплазії мосту в стовбурі мозку, яка виникає відразу після закриття нервової трубки. Гіпотеза друга говорить про можливий дефіцит гамінаамінномасляної кислоти та окситоцинової медіації в ході пренатального розвитку. Імовірні наслідки цих процесів. Зменшення розміру нейронів в мигдалоподібному тілі, гіпокампі та ентеріальній корі. Зменшення кількості сірої речовини в лівій нижній лобній звивині. Зменшення кількості клітин Purkinje, порушення міжклітинного зв'язку, гіперактивність мигдалоподібної залози, порушення в процесах прунінгу. Зайві синаптичні зв'язки не знищуються. Щодо можливих інтервенцій, які можуть допомогти дітям із розладами спектру аутизму. Британський інститут клінічної майстерності NICE рекомендує
кілька підходів. Перше – інтервенції, спрямовані на основні прояви розладу спектру аутизму. Психосоціальні інтервенції, а саме базовані на грі стратегії залучення дітей у повсякденну рутинну активність, у повсякденну взаємодію із батьками, із дорослими, із іншими дітьми. Щодо медикаментів та дієти, вони не є рекомендованими протоколами NICE. Антидепресанти і інші препарати, безглютенові дієти і інші речі не є такими, які мають доказову ефективність для лікування цього розладу. Друге, група інтервенцій спрямована на подолання труднощів у поведінці. Відбувається оцінка та усунення факторів, які провокують або підсилюють проблемну поведінку у дітей. Наступний крок – застосування психосоціальних інтервенцій, які спрямовані на підтримку дітей та батьків після того, як фактори ризику проблемної поведінки усунені. Щодо медикаментів, то у разі відсутності ефекту від психосоціальних інтервенцій, вони можуть бути призначені, в відповідних протоколах розписані відповідні препарати, які можуть бути використані для допомоги дітям. Корисними є інтервенції щодо навичок життя. Інтервенції спрямовані на те, щоб навчити дитину користуватися повсякденними побутовими послугами, справлятися із життєвими складнощами, мати доступ до послуг, наявних у громаді. Інтервенції, які не слід застосовувати для допомоги дітям із таким розладом. Нейронний зворотній зв'язок, сенсорна інтеграція для подолання проблем з мовою і мовленням, омега-3 жирні кислоти і інші дієти, які не мають ніякої доказової ефективності. Якою може бути роль лікаря первинної ланки? Перше, не призначайте фармакологічне лікування. Друге, проведіть психоосвіту з дитиною та її батьками, піклувальниками. Надайте інформацію про розлади розвитку. Якщо є така можливість, запропонуйте батькам пройти тренінг з навичок батьківства. Наступне, установіть контакт з вчителем та іншим персоналом школи. Зв'яжіться з іншими ресурсними організаціями, які у спільноті, наприклад, зі службою реабілітації у спільноті або з інклюзивно-ресурсним центром. Направте дітей до спеціаліста для подальшого обстеження, отримання порад щодо плану ведення дитини та планів щодо сім'ї. Забезпечте подальше спостереження щотримісяці або частіше. Заохочте батьків, піклувальників вивчити сильні та слабкі сторони дитини. Вивчите, як дитина спілкується та реагує, використовуючи слова, жести, невербальні вирази та поведінку. Допомагати дитині розвиватися, долучатися до її щоденної діяльності та гри. Залучати дитину до повсякденного життя, починаючи із простих завдань, по одному завданню за один раз. Діліть складну діяльність на прості кроки, щоб дитина могла їх вивчити та отримати винагороду за кожен крок. Зробити режим дня передбачуваним, запланувавши стабільний час для їжі, гри, навчання та сну. Забезпечити дитині середовище, яке є стимулюючим. Не залишати її на самоті, коли їй немає з ким поговорити, та обмежувати час, проведений перед телевізором та з електронними іграми. Вчіть батьків не використовувати погрози або фізичне покарання, коли поведінка є проблемною. Натомість використовувати збалансовані методи виховання, винагороджувати та відволікати, ставити безпечні межі.